Артему Григор'яну у 2,5 роки діагностували аутизм. Зараз хлопцю 18. Він не розмовляє. Потребує постійного нагляду. За гончарний круг Артем сів 7 місяців тому. Тоді, коли громадська організація «Намисто друзів» створила першу у Миколаєві інклюзивну гончарну майстерню-студію «Світ надії». Громадська організація «Намисто друзів» об'єднує 10 сімей, які виховують молодь з ментальними порушеннями розвитку. Її у 2019 році створила Наталія Григор'ян, мама Артема. А у жовтні 2020 року за проєктом, який подали на фонд родини «Нечитайло», виграли грант 500 тисяч гривень, створили гончарню. Вигадали таку гончарну майстерню, щоб у наших дітей була різноманітна робота. Вони можуть виготовити на кругу вироби, їх розфарбувати. Загалом робити декілька процесів. Але найголовніше – це стабільність. 2 рази на тиждень молодь, а тут лише ті, які досягли повноліття, можуть бути зайняті якоюсь справою. Зайнятість – це найголовніше. Вони, на жаль, не зможуть ніде працювати. В силу своїх особливостей ця молодь не зможе працювати на зарплату. Але тут вони в першу чергу зайняті і спілкуються один з одним. У Поліни Ясиновської синдром Дауна. Їй 27. 3 роки тому смерть бабусі викликала сильний емоційний стрес. Дівчина перестала розмовляти, говорить її мама Тетяна. Відвідували центр реабілітації до 14 років. Тоді так було. Потім перерва. Це зараз всюди вже інклюзія. Багато приділяється уваги, особливо молоді, 18+. І це добре. Моя Поля відвідує гончарню і їй це подобається. Розумієте, таким людям немає куди подітись, окрім 4 стін своєї квартири. А так є заняття, і нам, батькам, це теж розрядка. Заняття відвідує 10 людей. Їх поділили на 2 групи. Тривалість уроку може коливатись від години до 4, залежить від емоційного стану учасників. Їм допомагають батьки та майстриня Оксана Томчук. Вона вже 4 роки займається гончарством. До цього було ліплення. З людьми, у яких ментальні порушення, працює нещодавно, але ні страху, ані дискомфорту жінка не відчуває. Тут потрібно бути і психологом, дуже гарно відчувати їх, розуміти, тому що вони особливі, і особливий кожен по-різному. І потрібен, звичайно, підхід. Вдалі вироби організація спробувала продати. На мистецькій виставці «Арт Ніко» це було вперше. Тоді продали 25 виробів на 2100 гривень. Наталія Григор'ян, голова громадської організації «Намисто друзів», говорить, ці гроші підуть на закупівлю матеріалів. У майстерні вся молодь займається безкоштовно. Згодом, можливо, ця майстерня стане брендом Миколаєва і буде місцем працевлаштуванням для таких людей, додає Наталія Григор'ян. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.